Хотів ще запитати вас, чи відомо вам щось про Остапа Варєта? Я чув про нього, бачив його. Він, ну, називали його ще медвежатник. Так і казали. Тобто, раз казали Остапа Варєт, медвежатник. Так, він ходив по базару, він там говорив всяке, так далі, але він міг спокійно відкрити будь-який сейф. Спокійно. Він був на обліку міліції. От, ну він вже помер десь, певно, в 70-х. А за яких обставин? Він своєї смерті помер? То я не знаю. Він вже приїздив. То я не знаю, не можу вам того сказати, але я пам'ятаю його, такий був здоровий мужик, такий оброслий, такий собі, розумієте, він, от, це. Він потім займав, просив все, ходив, він все був бідний, ну такий обшарпаний, от неохайний. Але я навіть пам'ятаю один момент, що його привезли нетверезого в лікарню. Яку саме? Психіатричну лікарню. А де вона була тоді? Верніше, це не лікарня ще була, а диспансер. Це зараз де? Ну, де зараз і цих лікарня, тільки там тоді, де зараз наркодиспансер, там був маленький такий будиночок, двоповерховий. Ви маєте на увазі на об'їзді між Петриками і Янівкою колишкою, чи ні? Ну так. А, тобто вона вже існувала тоді? Так, тоді вже там існувала. Я вам пізніше там розкажу. Ну, так. Значить, туди його привезли, от, і він був, ну, тоді ще не дуже лікували, ніхто не займався тим алкоголізмом, то все. Ну його там, значить, поштрикали, і його випустили, він собі пішов. То я пам'ятаю. От, то я пізніше вам розкажу про ту, значить, цю лікарню. Mm-hmm. От. Ну от... Як люди ставилися до Стаха? Ви знаєте, то трудно сказати. Кожен дивився по-своєму, в кожного своя думка була. Mm-hmm. От, не то, що там його хтось ругав, чи на... А може і так було, а звідки то все не можна знати. Ну, він такий собі був, вайлуватий такий, знаєте, ходив. Mm-hmm.